Спільна студія в прямому ефірі. Мене звати Ольга Сніцарчук. І сьогодні підсумуємо історію, за якою стежать українці і весь світ, історію американських виборів президента. Чому Дональд Трамп не здається, чи відбудеться інавгурація 20 січня? І чого чекати Україні? Адже Джо Байден відомий, давній, знайомий українців. І, зокрема, давав прочухана українським депутатам у Верховній Раді. Славно, звісно, промову цитували і просто розірвали свого часу на шматки. Аналізуємо, чого чекати нам. Мирослава Гонгадзе з нами вже на зв'язку, директорка Української служби «Голосу Америки». Добрий вечір. У нас вечір, в Америці ранок. Мирослава. Мирослава із Вашингтона. Отже, Мирославо, стежили за тим, як відбувалося і висвітлення, і розвиток цієї історії. Бачимо, як зараз, які емоції вирують. Короткі враження від того, що трапилося? Ну, ви знаєте, єдиний висновок, який можна на сьогодні зробити, що насправді американське суспільство дуже розділене і дуже поляризоване. І, на жаль, популізм і соціальні мережі дали можливість людям жити в таких інформаційних тунелях, коли вони слухають лише те, що їм подобається. І це вплинуло на результати виборів. Ми бачимо, що практично суспільство розділене, республіканці залишилися при своїх позиціях, демократи залишилися при своїх позиціях, і сторони не чують один одного. І от ми маємо результат так само вже після виборів. Тобто, от знову ж таки продовжується і буде продовжуватися, як виглядає судова тяганина. Президент Трамп вже подав дуже багато позовів у різних штатах. В принципі, стверджують, і демократи кажуть, що ці позови не мають доказової бази на цьому етапі. Чи будуть визнані якісь докази в суді, так само залишається під питанням. Але оця суперечка і цей відхід від традиційного процесу передачі влади у Сполучених Штатах – це складна проблема сьогодні для Сполучених Штатів, яка так відчувається, що вперше з'явилася і не знають, яким чином до кінця вирішувати цю проблему і цей процес, як цей процес налагодити і впустити в нормальне юридичне легальне русло. Мирослава, от я стежу постійно за твіттером, звісно, і Байдена, і Трампа, але твіттер Трампа, він, в принципі, вже загально відомий на весь світ своєю екзотичністю, але от останні його твіти, ті, які, звісно, не забанені цією соціальною мережею, як твіти, які ставлять під сумнів та факт логічність. І в останніх своїх твітах він анонсує якісь речі, які можуть сподвигнути на зміни вже наступного тижня. Анонсує, що в нього є певні докази. Наскільки, я розумію, що зараз важко прогнозувати щось, але тим не менш є усталені схеми в американському правосудді. Наскільки це варто сприймати на суперсерйозному рівні, такі погрози з його боку? Ну, треба сприймати їх серйозно, тому що насправді юридична американська правова система дуже ефективна. Вона в Америці існує верховенство права. І якщо якісь докази будуть знайдені, то звичайно це буде розглядатися в суді. Питання, наскільки вагомими ці докази будуть, і чи суддя, який буде приймати ці докази, визнає їх такими, які мають підстави для порушення якихось подальших процедур. Тут залишається питанням, тому що поки що, окрім заяв, таких яскравих заяв, громадськість ще таких прямих доказів вагомих не бачила. Тому сьогодні президент Трамп насправді апелює до свого електорату. Його електорат досить потужний. Він зараз збирається їхати проводити великі мітинги, ралі для свого електорату, заявляючи, що вибори є вкраденими. Чи робить він це для того, щоб таки поставити під сумнів саме ці вибори, в принципі, і розраховує на якийсь конкретний юридичний процес, чи планує він вже свою наступну політичну кампанію 2024 року, як кажуть, що він знову хоче балотуватися в 2024 році, це так само під питанням. Але ми побачимо, все буде вирішуватися буквально наступні декілька днів, ми побачимо, як суди будуть розглядати ці процеси. В одному з штатів, я знаю, чи це в Неваді, чи в Мічигані, вже відкинули одне з таких судових позовів.
Я бачу, що зараз чимало експертів, дехто з таким проросійським поглядом, дехто, базуючись на якихось власних висновках, говориться про те, що Трамп може ще обіграти, і аргументують це голосами отих виборщиків, які мають проголосувати. Наскільки тут все ж таки ці люди, які роблять такі коментарі, з вашою оцінкою, праві, що вони говорять про те, що ці люди можуть не наслідувати думку виборців американських, а на власний розсуд щось проголосувати. Наскільки вибори американські убезпечені від такого? Власне, те, на що розраховують ці експерти. На цьому етапі треба зазначити, що не всі голоси ще пораховані на американських виборах. Декілька штатів ще досі дораховують ці голоси. І в декількох з цих штатах зараз Джо Байден знову ж таки має перевагу. В залежності, можливо, від того, які будуть результати ще в цих штатах, це буде, наскільки вагомою буде перемога, якщо буде ця перемога, чи наскільки вагомою буде ця перемога Байдена, буде визначатися подальший процес. Але так, колегія виборщиків має затвердити результати виборів. Зараз більшість зусиль президент Трамп покладає на Пенсильванію, тому що саме Пенсильванія дала Джозефу Байдену необхідні 20 голосів виборщиків, які насправді, так мовити, зробили його переможцем на президентських виборах у Сполучених Штатах. Але все ж таки, я думаю, варто дочекатися результатів по інших штатах, і тоді можна побачити буде траєкторію процесу. Я чому запитую, тому що бачу, зараз от активно навіть обговорюють дату інавгурації. Її не складно вирахувати в 20-х числах січня, але 20 січня, так. Але от якщо є оце питання, чи може воно повпливати на цю дату? Колегія виборців має засідати у грудні, і цей процес має бути завершений вже до нового року. Рішення мають бути ухвалені до нового року. На сьогодні команда Джозефа Байдена вже планує так званий transition team, тобто команда перехідного періоду, яка має перебирати повноваження, перебирати відповідальність за керівництво країною. На сьогодні команда президента Трампа ще обмежує фінансування цієї команди перехідного періоду, і команда Байдена планує подати до суду, як було зазначено, у зв'язку з цією блокадою цих фінансів. Ідуть судові процеси. Це все, що на сьогодні можна точно стверджувати. Ще один момент порушення протоколу. Теж багатьох дуже вразив факт, що Дональд Трамп не збирається, принаймні на даному етапі, запрошувати Байдена в Білий Дім, порушивши таким чином давню традицію. Наскільки цей факт дивує американців? Дуже дивує, тому що Америка все ж таки тут, тобто, звичайно, що закон прописаний, але є дуже багато традицій, які вважаються законом. І от, наприклад, запрошення одного президента, який відходить і до Білого Дому, іншого президента, який приходить до влади, це така незмінна традиція у Сполучених Штатах. І насправді ці такі дії президента Трампа викликають обурення, насправді, з одної частини суспільства, і викликають здивування. Але президент Трамп не є традиційним президентом, він ніколи не був традиційним президентом, і, в принципі, можна було б очікувати, що він буде ухвалювати чи діяти нетрадиційно. І зараз інша частина суспільства, і, зокрема, команда Байдена, намагається знайти шлях, яким чином можна, так би мовити, як відновити цю традицію і як працювати з цим нетрадиційним керівником країни. Мирослава згадала команду Байдена, і тут наша Катерина Данилович підготувала матеріал про першу в історії Сполучених Штатів віце-президентку Камалу Гарріс. Давайте подивимося, глядачам буде цікаво, якщо ще не познайомилися, познайомитися докладніше з цією людиною. We did it.
Ми зробили це. Ми зробили це, Джо. Ти будеш наступним президентом Сполучених Штатів. Камала Гарріс – сенатор, мати, дружина. І незабаром може стати першою в історії жінкою віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Свідченням про характер Джо є те, що він мав зухвалість подолати один із найтяжчих бар'єрів, що існує в нашій країні, і обрати жінку своїм віце-президентом. Камала походить з родини мігрантів з Індії та Ямайки. О, це фото, коли я була в лабораторії моєї мами. Коли була підлітком, моєю першою роботою було чистити пробірки в лабораторії мами. Я жахливо справлялася, тому вона мене звільнила. Майбутня сенаторка отримала юридичну освіту в Каліфорнійському університеті. Свою кар'єру розпочала з посади помічника прокурора в окрузі Аламада штату Каліфорнія. І вже за 18 років стала генеральним прокурором всього штату. Я єдина на цій сцені, хто притягнула до кримінальної відповідальності кожного. Від насильства над дітьми до вбивства. Я єдина на цій сцені, хто притягнула до відповідальності великі банки, які наживалися на домовласниках. У 2016 році пані Гарріс стає сенаторкою Верхній палаті американського парламенту від рідного штату. Після своєї перемоги Гарріс пообіцяла захистити іммігрантів від політики новообраного президента Дональда Трампа. У 2019 році сенаторка оголосила про свою кандидатуру на посаду президента США. Однак згодом підтримала Джо Байдена. Зараз розпочинається головна робота – побороти пандемію, відбудувати економіку, покінчити з систематичним расизмом в нашій системі правосуддя і суспільстві, перемогти кліматичну кризу та відродити душу нашої нації. Камала Гарріс виступає за рівність ЛГБТ-спільноти, захист навколишнього середовища, контроль обігу зброї та лібералізацію міграційної політики штатів. У своїх заявах підтримує позицію Байдена щодо України. Пані Гарріс демонструвала талант палкого промовця на виступах перед своїми виборцями. Виносила тисячі обвинувальчувальних вироків на посаді прокурора. У той же час публікує відео з рецептами індійської кухні у себе в соцмережах і відвідує комедійні американські шоу. Катерина Данилович, Суспільна студія. Ну і до того ж Камала Гарріс каже і запевняє, що точно не буде останньою жінкою на подібній посаді. Мирослава, як американці сприймають це призначення? Я насправді бачила, як американці і ті люди, які зараз проживають в Сполучених Штатах, ділилися своїми враженнями і навіть від дебатів чимало хто говорили про те, що готові більшість голосів не так, як за Байдена віддати, як за Камалу Гарріс. Наскільки це така загальна тенденція? Ви знаєте, це насправді був дуже прогресивний крок з позиції Джозефа Байдена взяти собі у віце-президенти Камалу Гарріс. Хоча ми мусимо згадати, що свого часу, коли балотувався до в президенти Джон Маккейн, він так само взяв собі жінку у віце-президенти. Але тут трошки інша історія, оскільки вона не лише жінка, вона не лише генеральний прокурор, вона так само жінка як з кольором, тобто вона чорношкіра, перша чорношкіра жінка, яка стане, можливо, віце-президентом Сполучених Штатів. І, як кажуть американці, і особливо жінки, які надзвичайно захоплені цим фактом, що ось нарешті пробили оцей цю скляну стелю, жінки у Сполучених Штатах пробили цю скляну стелю і можуть претендувати на найвищі посади у державі. І це буде прикладом для багатьох поколінь жінок, якщо в кінці кінців і Джозеф Байден, і Камала Гарріс таки прийдуть до влади і будуть інгуровані. От тепер іще про один улюблений момент. Історія взаємин із Україною. Та Україна тут червоною ниткою проходила через американські вибори. Байдену згадували історію з його сином. І зараз є коментарі про те, що ця історія не завершена, і в тому числі в американському інформаційному просторі, і буде впливати на подальшу історію президентства, якщо вона пройде до свого логічного завершення у Байдена. Наскільки, по-перше, цей факт вплине на історію взаємин між Сполученими Штатами і Україною?
Давайте все-таки, я думаю, варто таки дочекатися інаугурації президента і вже тоді обговорювати можливу політику. Але ну, визнати треба. Так, Джозеф Байден був в Україні багато разів. Він не просто знає Україну, він відчуває Україну. І він дуже глибоко занурений в цьому процесі. Як ми знаємо, у кабінеті президента Обами саме Джозеф Байден відповідав за країни Східної Європи і так само Туреччину і Близький Схід, тобто за взаємини між Сполученими Штатами і з цими країнами. І тому він дуже уважно ставився до своєї роботи і, зокрема, багато спілкувався з українськими лідерами і, зрозуміло, відвідував Україну. Це була частина його відповідальності. І він дуже добре знає всі нюанси після Революції Гідності, що вдалося зробити, що не вдалося зробити. І тому я думаю, що він буде ну, мати чи уважно стежити і уважно звертати увагу на те, що відбувається, бо це стало частиною його Україна стала частиною так само його проблеми. Тобто тому я думаю, що Україні варто сподіватися великої пристрільної уваги з боку адміністрації Джозефа Байдена до процесів в Україні. Мирослава, я хочу долучити до розмови Олексія Гончарука. Він також зараз у Сполучених Штатах Америки. Екс-прем'єр-міністр України, нагадує тим, хто, можливо, підзабув. Добрий вам вечір, український вечір. Американський ранок. Олексію, на вашу думку, історія взаємин Байдена з Україною, особливо те, як він намагався розв'язати антикорупційний шлейф в Україні, як може повпливати на історію цих взаємин? Вітаю студію, вітаю пані Мирославу. Я погоджуюся з тезами, які сказала попередньо пані Мирослава, але хочу додати, що Байден – це один з найбільш досвідчених політиків в світі. А це означає, що у нього і історія взаємин з Україною, вона складається не лише з цього факту. Ну, тобто є дуже багато історій, дуже багато дотиків до України. І вони переважно позитивні. Він дуже добре розуміє, що проблеми, які виникають зараз і які існують зараз в Україні, це не лише через Україну. Він дуже добре розуміє, що Росія має величезний вплив негативний, в тому числі не без їх допомоги всі ці історії були постійно розмухані. Тому я не думаю, що якісь скандали, вони там стануть вирішальним фактором в побудові взаємин Байдена, адміністрації Байдена, можливо, із Україною. Але я хочу нагадати, що все залежить від нас, друзі. І те, що буде з Україною, залежить не від Сполучених Штатів, залежить від України. Ми можемо розраховувати на Сполучені Штати як на сильного союзника в захисті демократії, в просуванні захисті цінностей, які для нас є спільними. І тут очевидно, що пан Байден, глибоко розуміючи цю проблему, може бути союзником. Але для того, щоб якби цим союзом в гарному сенсі слова правильно скористатися для розвитку нашої країни, нам потрібно гарно попрацювати. Тому що всі проблеми, чи ще більшість проблем, які існують зараз в Україні, і корупція, власне, і небажання там приймати іноді складні, але правильні рішення, робити реформи, це все не може бути вирішено з-за океану. Це все наше домашнє завдання, з яким ми маємо справитися. Олексію, а наскільки ви, як людина, яка працювала недовго в цій сфері і має певні звинувачення на адресу української влади, побувавши одним з її представником, бачите оцю політичну волю до руху назустріч, до того, власне, до чого закликав і Байден з трибуни Української Верховної Ради свого часу? Я вважаю, що в Україні є різні люди. Є люди, які однозначно мають політичну волю і готові зараз, і зараз вже роблять щось для того, щоб країна змінювалась. Але є люди, які або бояться, або не хочуть, або через якісь договорники приховані з олігархами, або навіть з співпрацею з агентами Кремля тягнуть країну назад. Тобто не можна ототожнювати. Я думаю, що
люди, які хочуть розвитку країни, які хочуть прогресу, вони мають будувати коаліції. Це дуже відомий вислів там професора шанованого Френсіса Фукуями, який сказав про те, що політичної волі недостатньо. Ви повинні вміти будувати діалог, знаходити порозуміння всередині суспільства. Я думаю, що це складне завдання, складна робота, яка нам всім ще, ну, яку нам всім належить робити. А політики, які не мають політичної волі, вони просто мають піти, вибачте, в історію. Ви кого зараз маєте на увазі, Олексію? Всіх тих, хто не хоче робити реформи. Я би зараз не акцентував увагу на комусь конкретно, тому що у існуючих політиків, у існуючої адміністрації ще є шанс щось змінити, але абсолютно очевидно, що і в уряд корупція повернулася, і звідси це дуже добре видно. Ну, тобто той безлад, який зараз, на жаль, у нас відбувається, він тут знайде в будь-якому разі достойну оцінку. Тут я хочу, зараз ми почуємо також коментарі Мирослава, але у нас є цитати Джозефа Байдена, зокрема, які стосуються потенційної військової допомоги для України. Давайте послухаємо. По-перше, я поставив би Україну в пріоритет зовнішньої політики США. Що стосується військової сторони, я б надав більше допомоги США в галузі безпеки, включаючи зброю, щоб зміцнити здатність України захищатися. Я б також розширив успішну навчальну місію для Збройних сил України, започатковану адміністрацією Обами Байдена. Мирослава, наскільки тут Україні варто сильно розраховувати на допомогу? Зрозуміло, що завжди варто розраховувати передусім на себе, але тим не менш. І, можливо, ви маєте зауваження, якісь нотатки до того, що сказав Олексій попередньо? Ви знаєте, я абсолютно погоджуюсь з колишнім прем'єр-міністром. Він Сполучені Штати мають тут у Сполучених Штатах є двопартійна підтримка України, дуже сильна двопартійна підтримка України. І навіть незважаючи на те, хто би став президентом Сполучених Штатів, дуже важливо зберігати цю двопартійну підтримку і не влізати в вибори тут, в процес виборів. Але і тут так само Олексій правий з приводу того, що домашні завдання. У Сполучені Штати будуть допомагати Україні і готові допомагати Україні лише тоді, коли Україна буде робити свою роботу. І українська влада буде відповідати тим вимогам, які ставлять до неї саме український народ, а не хтось інший. Тому будемо бачити, як буде розвиватися ситуація, але абсолютно правий Олексій з приводу того, що треба робити домашнє завдання. У нас є ще одна цитата, яка стосується більше Росії і ставлення до Росії, потенційного сприйняття з боку потенційного президента. Мирослава наголошує на тому, що ще не варто так категорично висловлюватися. Дослухаємося і слухаємо Байдена. Нарешті я підтримав би набагато сильнішу дипломатичну роль США поряд з Францією та Німеччиною у переговорах з Росією. Однак, щоб дипломатія працювала, нам потрібні сильніші важелі впливу на Москву, а це означає тіснішу співпрацю з нашими європейськими партнерами та союзниками, щоб Росія заплатила дорожче за свою війну в Україні. Нашою стратегічною метою буде підтримка еволюції демократичної, єдиної, суверенної України та примус Кремля заплатити ціну за свою невгамовну агресію щодо міжнародного порядку. Мирослава, я вже згадувала, що росіяни зараз дуже активну увагу приділяють факту американських виборів і не соромляться, так би мовити, в своїх оцінках, в попередніх результатах. Як повпливає це на відносини цих двох країн, на відносини Вашингтона і Москви? Джозеф Байден, як, до речі, Олексій згадав, дуже досвідчений дипломат, дуже не дипломат, а законодавець, скажімо так. Він очолював Комітет закордонних справ довгі роки, він бував у Росії багато разів. Одного разу, коли президент Путін ще був прем'єр-міністром, коли Джозеф Байден був в Росії, він зустрівся з ним і на противагу Джорджу Бушу сказав йому, що я дивлюся у ваші очі і я там душі не бачу, і президент Трамп, і президент Путін сказав, що ми розуміємо один одного, Джозефу Байдену. Отже, він добре знає Росію, добре розуміє Росію і лідерів таких, як російські лідери.
Але з іншого боку, все ж таки він представляє демократичну партію. Демократична партія завжди виступала за діалог з Росією. І насправді, в залежності від того, хто буде його керівником, державним секретарем Сполучених Штатів, я думаю, буде багато залежати політика щодо Росії і щодо Східної Європи. Так, Україна буде ключовим моментом. Росія порушила міжнародні норми, отже, зрозуміло, що Сполучені Штати будуть виступати за відновлення цих міжнародних норм. Водночас, наскільки категоричними Сполучені Штати будуть в цьому контексті, зараз важко сказати. Буде багато залежати від тих людей, які сьогодні прийдуть до влади. Завжди переважно демократична влада у Сполучених Штатах виступала за діалог з Росією. У нас наостанок є гаряча новина. Агенція «Укрінформ» повідомляє про те, що Національна поліція України закрила кримінальне провадження щодо Джозефа Байдена, яке було порушено за заявою колишнього генерального прокурора Віктора Шокіна. «Укрінформ» посилається на своє обізнане джерело в офісі генерального прокурора. Про що це свідчить, на вашу думку, Олексію? Ну, якщо дійсно так співпало, що саме зараз кримінальна справа припинена, то можна було б розказувати про якесь там незалежне слідство і правосуддя, але очевидно, що це крок з боку там окремих посадовців в українській владі, спрямований на те, щоб, будемо казати, продемонструвати там лояльність до майбутнього президента України. Але ще раз, цього недостатньо. Ну, тобто, потрібно розуміти, що Сполучені Штати – це інституції. Інституції – це величезна кількість людей, процедур, традицій, і вони дуже добре розуміють, про що йдеться. Байден в своїх висловлюваннях, які ви навели зараз, він демонструє розуміння проблеми. І це дуже важливо, тому що для політика дуже важливо розуміти проблеми. Байден не бачив в цьому, ну, точніше, Трамп не бачив в цьому такої сильної проблеми, у проблемі відновлення світового порядку. От, для нього вона була менш пріоритетною. Байден демонструє своє розуміння цієї проблеми. Це означає, що увага до цієї проблеми буде прикута. Але як її будуть вирішувати, це зовсім інше питання. Наприклад, у нас було Міністерство оборони. Да? Його очолював пан Загородній. 30 секунд. Ми досягли серйозного прогресу з НАТО. Після цього його міністра без пояснень для західних партнерів поміняли на абсолютно old style guy, якого зараз не розуміють. Якщо такі кроки будуть Україна продовжувати, то співпраці плідної не буде. Це потрібно розуміти. Нам потрібно адекватно себе поводити, тоді буде успіх. Дякую дуже, Мирослава. Буквально 15 секунд можу ще дати для коротесенького резюме. Резюме очікуємо. Очікуємо. Нема більше іншого резюме. Україна буде в центрі уваги. Україна має робити свою роботу, свої домашні завдання і насправді вирішувати свої власні проблеми і фокусуватися на своїх проблемах. А Сполучені Штати будуть завжди з Україною, якщо Україна буде рухатися вперед з реформами. Дякую дуже за те, що долучилися до нашого прямого ефіру. Мирослава Гонгадзе, директорка Української служби «Голосу Америки» та колишній прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Дякую за цікаву розмову. Ми йдемо на коротесеньку паузу, після якої я підсумую. Ще раз про гарячу новину на цю хвилину. Національна поліція закрила кримінальне провадження щодо Джозефа Байдена, якого обирають американським президентом і повинні, якщо все піде гладко в американських судах, інаугурувати 20 січня. Справа було порушено за заявою колишнього генерального прокурора України Віктора Шокіна. Про цю новину повідомила агенція «Укрінформ». Вони посилаються на власного співрозмовника, джерело в офісі генерального прокурора. Суддя Печерського суду Києва Сергій Вовк зобов'язав відкрити цю справу через, мовляв, неправомірне втручання колишнього віцепрезидента США Джозефа Байдена в діяльність прокурора Шокіна. Ну, а той заявив, що його звільнили з посади в 2016 році саме через цей тиск. Стежимо уважно за всіма подіями, докладніше в найближчому випуску новин. Ну, а завтра зранку мої колеги працюють в цій студії. Я ж з вами зустрічаю.
зустрінуся після випуску новин о 18-й годині. Підсумуємо події дня. Гарного вам вечора.